Яна! А ну давай. Аня! Ты по телефону помогаешь? Ага. А ну давай. А мы окопы риємо. Сказали щось. А я окопы копаю. Ми копаємо? А я окопи копаю. Бабушка, иди к классухе, она тебе все объяснит. Окопы копаю. А ну я наляж, покажи, який иди. Він. Аня, що що? Отак, да, так як ми лежали. Все. Услышала меня? Ну от, иди спроси. Там такая. Яна, в тебе така красива попа щас. Красиво. Куда така? А на заднем фоне Аня щось копив. Щось копає чи що? Ніхуя собі щось. Пойду скажу Віталіку, щоб він щось під'їхав на дом. Ти мою штуку закопала, то вже мені оцеєш. Потім виреєм ще. Для моєї вінтовочки. Виреєм. А куди ж мені пісок? Я ще себе... Ми ще палки знайдемо. Та все, махай пока, мені вже надоїло. Я копаю.